Dobra, Romek. Моя Льоха зірвалася. Хоче того гада. Зараз будемо робити її процедури. Я купив сім'ї Макстера. Вчора вечором. Шпігнув і зараз зранку ще її. Зараз попробую вам показати, як це все робиться, хто не знає. Що ж, почнемо. Зараз я якось не знаю, попробую це все зняти. Так. Отак під углом. На фокусації, як завжди, нахуй. Під углом вставляємо трубку. Далі от сім'я. Достаємо сім'я. Трубочку трошки піднімаємо, перевертаємо і починаємо заливати сім'я. Ну, отак от, блядь. Як це все одно знімати? Отаким от образом це все тримаємо. І заливаємо. Так, що ж, зараз ніхто тут неудобно, блядь. От вчора я їздив до знайомого. Він має свою ферму. Купив в нього дві баночки от сім'я Макстера. Перший раз я пробую штучним, чи перший раз пробую сам, не знаю, подивимося, що з цього вийде. Надіюся, що все вийде. Сьогодні в нас 30 грудня, якраз перед Новим роком. Що ж, я думаю, все у нас вийде. Подивимося, почекаємо 2 неділі. Може, якщо вона не зірветься знову, то все нормально. В принципі, я її давав уколо, але після поросят 2 місяці взагалі не зірвалося, не знаю, в чому проблема. Перший раз дав уколо, там кажуть, що почекати 11 днів, протягом 11 днів повинна зірватися, не зірвалася вона після першої дози. Дав другий раз, через 2 дні зірвалася. Так, ну от, в принципі, все. Що я хотів вам сказати. Так. Що ж, буду йти далі обходити своє хазяйство. Так як на 8 годин на роботу. Ну, ладно, підписуйтесь на канал, ставте лайки. А все добре.